Україна віддає РФ свої території, але вступає до НАТО. У альянсі допускають такий варіант закінчення війни, пише італійська газета «Ля Республіка». Та поки це офіційно не підтверджено самими країнами-учасниками. Що про це думають дніпряни, зараз дізнаємось. Я вважаю, що, по-перше, в такій ситуації, яка склалась наразі, в нас це попросту неможливо. З приводу того, що чи будемо ми, по-перше, в НАТО, по-друге, чи зміняться підходи влади до самої оборони України, це фортифікації, це не брусчатка у нас новенька, а більше залучено коштів саме до Збройних сил України. Я вважаю, що ні за що не потрібно від них відмовитись, тому що це наші території, вони завжди були нашими, і Україна не буде нею без них. А що ви відмовитеся? Давайте все відмовимося, від усього відмовимося, здамося. Не мені. Я думаю, что нужно бороться, если не оружием, так как-то морально, может быть, там в ООН где-то или еще как-то. Мы не должны их упускать, до последнего, так сказать, душить. Нельзя забрать территории, отдать территории, они нам нужны сами. Поэтому надо нам стараться все-таки таким путем, чтобы добиться... Чтобы все-таки наши партнеры, которые американцы, те же самые наши европейцы, приложили сил для того, чтобы мы смогли отбить все. Я вважаю, що так, ми повинні повертати свої території, тому що це наша земля, це наша країна, і люди, які покинули свої домівки, вони повинні повернутися додому обов'язково. Україна є Україна. Зачем відмовлятися? Ви що?